Світ не лишається осторонь українських подій, втім політики намагаються коментувати ситуацію обережно. За стриманість та недопущення ще більшої ескалації конфлікту виступили перші особи Європейського Союзу – Кетрін Ештон і Мартін Шульц. Я дуже занепокоєна новою жахливою ескалацією ситуації в Києві і повідомленнями про жертви. Верховна Рада має ухвалити політичне рішення. Україна негайно повинна повернутися до парламентського процесу. Я шокований і засмучений повідомленнями про вбивство українських протестувальників. Тільки стриманість і діалог є способами подолання кризи. Ультиматуми не є правильним шляхом виходу з ситуації, заявляють у Берліні. Міністр закордонних справ Німеччини Франк-Вальтер Штайнмайєр закликає утриматися від застосування сили та попереджає про можливість санкцій. Ми шоковані тим, що є загиблі і поранені. Я засуджую будь-яке насилля і переконаний, застосування насильства в Україні – це не той шлях, який дозволить виправити ситуацію. Повернутися до діалогу та сісти за стіл переговорів закликає обидві сторони конфлікту «Білий дім» у Вашингтоні, підкреслюють, засуджують насильство у будь-якому випадку. Ми і далі засуджуємо вуличне насилля і надмірне застосування сили з обох сторін. Силою кризу не розв'язати. Щоб відновити мир і стабільність, ми закликаємо президента Януковича терміново врегулювати ситуацію і покласти край конфронтації на Майдані. Ми також закликаємо поновити діалог із опозиційними лідерами, щоб дійти згоди в Україні. Те, що відбувається зараз в Україні, є прямим результатом політики потурання Заходу, який заплющує очі на агресивні дії радикальних сил в Україні. Так коментують ситуацію у Москві. Бойовики, яких опозиційні лідери закликали до так званого мирного наступу, б'ють і закидають камнями правоохоронців, підпалюють автомобілі. Розорили аптеку, напали на штаб-квартиру Партії регіонів, заблокували будівлю Верховної Ради. Депутатам висувають ультимативні вимоги. Опозиція ситуацію у своїх рядах вже не контролює.